Цей рік навчив нас шанувати своє здоров'я. Ми з вами по-новому навчалися, товаришували, зустрічалися. Цей рік навчив нас цінувати те, що маємо. Жити зараз і сьогодні. Відчувати родину, підтримку і любов. Зустрічати кожен ранок із посмішкою. Відчувати настрій учнів по вайберу і ритм їхнього серця через електронну пошту. Радіти раніше непомітним речам. Нехай канікули будуть цікавими та яскравими, творчими та пізнавальними. Спортивними, здоровими, успішними, драйвовими. Щодня пізнавати цей світ і робити його ще кращим. Їжте більше вітамінів і будете здорові. І з новими силами повернутися на навчання в школу. Випускникам бажаю жити яскраво і цікаво. Впевнено і стрімко бігти назустріч своїм мріям. Зустрінемося у новому навчальному році! Бережіть себе і нехай усе буде добре!